Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Говоримо сьогодні про соціальні послуги для сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Які саме ці послуги? Це та ситуація, коли цей перелік тільки формується. Ми відносно недавно, коли почали піднімати ці теми, ну давайте будемо відвертими, у нас впродовж довгого часу ми взагалі вважали, що у нас не існує спочатку людей з інвалідністю, потім ми забували про дітей з інвалідністю, про ці сім'ї. Тепер ми почали цю тему піднімати і побачили, що є дуже-дуже велика кількість питань, які треба вирішувати. Ці питання – це починаючи від денного догляду, закінчуючи підтриманим проживанням. Є питання працевлаштування, є питання тимчасового проживання, є багато питань, і їх перелік так само треба вивчати. В даному випадку є напрям, ми розуміємо, куди рухатися. Треба багато спілкуватися з цільовою аудиторією, а саме з батьками, які виховують таких дітей. І для того, щоб найбільш ефективно працювати в цьому напрямку, ця функція у нас зараз покладена на Київський міський центр реабілітації дітей з інвалідністю, що розташований на вулиці Олени Телії. Все ж таки, станом на сьогодні, на які послуги ці сім'ї можуть розраховувати і чи є вони безкоштовними? Станом на сьогодні будь-які послуги, які надаються безкоштовно. Що стосується, чи надаються послуги і які надаються? Станом на сьогодні вивчається попит на те, які самі послуги необхідні. Найбільш запитуваними є послуга денного догляду, підтриманого проживання, тимчасового перебування. Це те, які письмові дані ми отримаємо. Хоча послуг, допомоги, які потребує родини, їх дуже і дуже багато. Це і психологічна допомога, це і юридична допомога, і це величезний шар питань. Як і куди краще звертатись таким сім'ям? Треба звертатися в першу чергу до районних управлінь соціального захисту. Ми зараз плануємо досить активно перебудовувати їх діяльність. Там є територіальні центри, на їх базах є відділення перебування дітей з дитячим церебральним паралічем, але цього замало. Треба розширювати спектр дітей з інвалідністю по нозологіям, підтримку яких держава може собі дозволити. І головне, на що зараз держава орієнтована, це на те, щоб ми закуповували ці послуги у фахівців. Наприклад, є там якась локація, наприклад, Солом'янський район, ми знаємо, що тут приблизно 50-70 родин потребує послуг денного догляду. Давайте оголосимо конкурс, визначимо, хто саме може надавати цю послугу найбільш якісно і за найбільш приємною ціною, і закупимо цю послугу, оскільки держава її фахово надавати не може. До якого часу? Чи це до кінця цього року? Чи далі ви будете визначатися з цим? Тільки розпочинаємо рух в цьому напрямку, бо будемо відвертими, станом до сьогоднішнього дня, окрім відділень денного перебування при територіальних центрах, ця послуга не мала широкого розповсюдження. Була ще підтримка для людей, які утримують дітей з порушеннями психічного розвитку, дому, які підтримують. Але назвати це як послуга, як системний догляд, на жаль, було неможливо. Роботи попереду багато. Дуже багато. Дякую. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях. Юрій Крикунов обов'язково дасть на них відповідь у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.